Вітаю вас. Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» «Флот за тиждень». Про головні події, що відбулись минулого тижня у Військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. Наш колега і друг, військовий журналіст, редактор редакції телебачення телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін загинув під час виконання службових обов'язків в боях поблизу Дебальцевого 16 лютого поточного року. Він був залучений до складу сили засобів, які брали участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей, де виконував обов'язки помічника керівника сектора С по зв'язкам із засобами масової інформації. До 20 березня Дмитро вважався зниклим безвісти, і ми сподівалися знайти його живим, та дива не сталося. Колектив телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» від імені всіх військових журналістів та цивільних колег висловлює щире співчуття родині Дмитра Лабуткіна, світлого і веселого юнака, патріота своєї країни, справжнього громадянина та офіцера, який понад усе любив свою сім'ю і родину. Прощання відбудеться 24 березня в місті Кременець Тернопільської області. Царство небесне герою. Вічна пам'ять в наших серцях. Протягом останнього тижня пильна увага українських громадян та світової спільноти прикута до подій на сході країни, де за мінськими домовленостями повинен діяти режим припинення вогню. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак повідомив, що усі зобов'язання, які були покладені на Збройні сили України, виконані. Все важке озброєння та техніка, що підпадали під Мінські угоди, виведені від лінії зіткнення. Однак, за повідомленням прес-центру АТО, терористи продовжують завдавати вогневих ударів з артилерії та мінометів по позиціях українських військовослужбовців. Тим часом президент України підписав зміни до закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу. Цей закон має на меті нормалізувати суспільно-політичну ситуацію та функціонування на належному рівні органів місцевого самоврядування на зазначених територіях шляхом проведення позачергових виборів. Також глава держави запросив Раду Європи долучитися до роботи Конституційної комісії із забезпечення вільних та чесних виборів на Донбасі. Депутати Верховної Ради підтримали законопроект про схвалення рішення президента України щодо допуску підрозділів Збройних сил інших держав на території України у поточному році для участі в багатонаціональних навчаннях. Серед інших заплановано проведення українсько-американських навчань «Сібриз-2015» в акваторії Чорного моря, участь підрозділів Збройних сил України і інших військових формувань у багатонаціональних військових навчаннях відповідає національним інтересам, законодавству та міжнародним зобов'язанням України. Йдеться у документі. 19 березня Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до деяких законів України щодо розвідувальних органів України. Законом удосконалено правові основи організації і діяльності розвідувальних органів України в умовах збройної агресії з боку Російської Федерації. Детальніше читайте на сайтах Верховної Ради України та Міністерства оборони України. Президент Петро Порошенко своїм указом встановив День Національної гвардії України, який відзначатиметься щорічно 26 березня. Таке рішення глава держави прийняв, враховуючи значення та роль Національної гвардії України у виконанні завдань із забезпечення державної безпеки та оборони держави. Парламент вніс зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Зокрема, вони передбачають для демобілізованих обов'язкову службу у військовому резерві в особливий період на час проведення АТО. Передусім на службу у військовому резерві зараховують осіб, яких призвали і які відслужили строкову службу, а також особи, які пройшли військову службу в особливий період, тобто демобілізовані із зони АТО. Метою таких змін є створення боєздатного дієвого резерву Збройних сил. Демобілізація в Україні розпочалася 18 березня згідно із законом про затвердження указу президента України про часткову мобілізацію. Перша хвиля триватиме з 18 березня по 1 травня поточного року. За цей період планують демобілізувати понад 35 тисяч військових.
В Одесі зустріли військовослужбовців підрозділу спеціального призначення Військово-морських сил Збройних сил України, які повернулися після виконання бойових завдань у зоні проведення АТО. За повідомленням прес-центру командування Військово-морських сил, урочисту церемонію було проведено на одному з флотських причалів, де з метою зустрічі бойових побратимів вишукувалися екіпажі бойових кораблів і катерів, а також військовий оркестр. Командувач Українського військового флоту віце-адмірал Сергій Гайдук після отримання доповіді від командира підрозділу зазначив, що військовослужбовці військової частини перебували в зоні проведення АТО протягом кількох місяців. За оцінкою керівника виду Збройних сил України, бійці достойно виконали поставлені завдання. Учасники церемонії хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих товаришів – старшого мічмана Олега Стороженка і головного старшини Олександра Стрелюка. На бійців також чекали традиційний коровай, квіти, теплі обійми друзів і рідних. Цього ж дня пізно вночі до Одеси зі сходу нашої держави повернулися ще 50 військовослужбовців на кількаденний відпочинок. Зустріти військових прийшли побратими, з якими вони ще донедавна разом виконували завдання на крайніх рубежах сектору М. Загалом же на сході бійці провели майже рік. Після анексії Криму росіянами вони залишили півострів і відразу ж вирушили на передову. Повернулися без бойових втрат. Одних військовослужбовців зустріли, а інших провели до війська. В Одеському обласному військовому комісаріаті відбулись урочисті заходи, на яких побував наш кореспондент. У приміщенні Одеського обласного військового комісаріату відбулися урочисті проводи останньої групи мобілізованих в рамках четвертої хвилі часткової мобілізації. 50 військовиків пішли захищати батьківщину. До лав Збройних сил України військкоман відправив команду з різними військово-облікованими спеціальностями. Більше місяця бійці будуть проходити загальновійськову та фахову підготовку у навчальному центрі міста Десна, після чого їх скерують у військові частини для виконання поставлених завдань у зоні антитерористичної операції. Обласний військовий комісаріат також одночасно приступив до комплектації 5 одеських прикордонних загонів. В цілому Одеська область з поставленої задачі 4-ї черги мобілізації справилась, план виконала на по відправці Збройних сил України по солдатам і сержантам на 100%. Я думаю, що в дальнейшому по поставці мобілізованих в пограничні війська в наші одеські погранотряди ми теж цю задачу виконаємо. Після учебки вони будуть розподілені практично во всі підрозділення. Попадуть і в зону АТО. Ну, у нас це учебка піхотна, тому будуть обучати в основному стрілкове діло, тут і снайпери є. Ну, в основному не зв'язано з тяжкою технікою. Бійці стверджують, що готові стати у стрій, щоб захищати незалежність та єдність України, адже чимало чоловіків добровільно виявили бажання вступити до лав Збройних сил. Один з них, Василь Трофименко, прийшов до військкомату за покликом серця. Призиваюсь добровільно, я сам прийшов у військкомат і попросився, щоб мене призвали. Діди служили, два діда на фронті загинули, батько служив, старший брат служив, ну і я служив ще в 90-му і 92-му році. Ну, звичайно, і зараз теж хочеться віддати свій, так сказати, чоловічий долг батьківщині, державі, народу, своїй сім'ї. Святкового настрою перед дорогою бійцям додали виступи солістів Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України. Після концертної програми бійці прихопили складені заздалегідь речі і вишукувались біля будівлі військкомату. З напутніми словами до призовників звернувся військовий комісар. Він побажав їм вдачі та повернення додому у повному складі після виконання поставлених завдань. Хочу вас поблагодарити за прийняте правильне ваше рішення. Среди вас основна частина є добровольцями. Спасибо, что вы откликнулись на указ президента и прибыли для того, чтобы убыть для защиты нашей Украины. Слава Украине! Героям слава! Призвані військовозобов'язані мають стати заміною тому особовому складу, який було призвано ще під час першої хвилі мобілізації. Під звуки оркестру Військово-морських сил України воїни попрямували на посадку у транспортні засоби. Цього тижня у військово-морських силах пройшов інструкторсько-методичний збір з молодими офіцерами-випускниками вишу 2015 року. Які сподівання покладає командування виду Збройних сил України на цьогорічних лейтенантів та чим встигли відзначитися випускники, дізнавався наш кореспондент.
Інструкторсько-методичний збір лейтенантів тривав 3 дні, протягом яких з молодими офіцерами було проведено низку заходів, пов'язаних в першу чергу з інформаційно-роз'яснювальною роботою, встановленням командирських навичок щодо управління підрозділами, а також методичних навичок щодо навчання та виховання підлеглих. Відкриваючи зустріч, командувач військово-морських сил віце-адмірал Сергій Гайдук у своєму виступі наголосив на важливості врахування у командирській діяльності психології людських стосунків та досвіду службової діяльності старших товаришів. Ще раз подивіться на своїх підлеглих. Подивіться на своїх підлеглих. Вникніть цих підлеглих, глибину, знайте їх, розумійте їх психологію. Це теж дуже важливо. В різних ситуаціях. Ви як командири, молоді командири, ви повинні чітко розуміти, що в складній ситуації цей підлеглий а. запанікує, б. візьме удар на себе, в. винесе із-под огня, загерметизируется в отсеке, в аварийном отсеке и будет бороться за живучесть корабля до конца и так далее и тому подобное, разом с вами. Вы это должны прочувствовать и понимать. Это очень важно. У вас не должно быть дистанции между вами и підлеглим. Віце-адмірал Сергій Гайдук також відзначив низку молодих офіцерів військ берегової оборони, які продемонстрували мужність, тактично грамотні дії в управлінні підрозділами в ході виконання бойових завдань в зоні проведення АТО. Нагадаємо, що цього року лави Військово-морських сил Збройних сил України поповнили більше 100 офіцерів-випускників вишів 2015 року. Український народ славиться своєю доброзичливістю та відкритою душею. Патріоти нашої держави завжди готові прийти на допомогу тим, хто її потребує. На сьогоднішній день волонтери відіграють неабияку роль у житті військовослужбовців. Це допомога не лише військовим у зоні АТО, а й курсантам факультету Військово-морських сил Одеської національно-морської академії у відновленні і становленні військового вищого навчального закладу. Днями у приміщенні факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії відбулось відкриття нових казарм для курсантів військового вишу. Безпосередню участь у ремонті та придбанні нових меблів організувала одна з одеських волонтерів Антоніна. Вона піклується про курсантів та військовослужбовців військово-морських сил України з моменту передислокації їх з окупованого Криму. Та сподівається, що у найближчому часі факультет військово-морських сил повністю відновиться у академію. Благодаря моему супругу и его другу была закуплена вся необходимая мебель для курсантов Академии военно-морских сил Украины. Сейчас я концентрирую свое внимание больше на Академии, на восстановлении Академии. Это моя мечта. Я думаю, что это мечта миллионов украинцев восстановить нашу Академию. В частности, мы с ребятами, с курсантами будем восстанавливать библиотеку. Они также хотят свои спортивные команды, футбольные и так далее. Я хочу, чтобы у них была очень классная спортивная форма, мы будем над этим работать, мы будем стараться. Ну, планов очень много. Перевіряли умови проживання курсантів у нових приміщеннях командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Гайдук і ректор Одеської національної морської академії Михайло Міюсов та начальник факультету Військово-морських сил Ростислав Шаров. У ході зустрічі обговорювали, зокрема, і питання стосовно нового набору курсантів на 2015 навчальний рік. Як ви знаєте, минулого року Академія військово-морських сил імені Нахімова була передислокована з міста Севастополь, міста Одесу. Була передислокована майже на нульові фонди, але протягом нетривалого часу рішенням уряду, постанови Кабінету міністрів, було прийнято рішення про відродження академії у вигляді факультету військово-морських сил при Одеській національній морській академії. Спільними зусиллями ректора, командування військово-морських сил і волонтерів міста Одеси, та й не тільки, було зроблено капітальний ремонт декількох приміщень. Сьогодні остання частина курсантів, це курсанти першого курсу, мають змогу переселитися вже в пристосовані приміщення.
Непристосовані і невідремонтовані приміщення. Такою була будівля, де зараз облаштували казарми для курсантів. Незважаючи на занедбаний стан, небайдужі до розвитку і відродження військово-морської освіти українських юнаків спільними зусиллями зробили все можливе для того, аби проживання курсантів було якомога комфортнішим. Як зазначив начальник факультету Ростислав Шаров, військовослужбовці разом з офіцерами намагаються відродити всі свої традиції. Так, по завершенню робочої зустрічі до факультету військово-морських сил командувач українського військового флоту Сергій Гайдук зіграв у міні-футбол з курсантами. Ми намагаємось відродити ті традиції, які були на Севастопольській землі. От, одна з яких – це були традиційні матчі, змагання на призи командувача, в тому числі з міні-футболу. Як ви бачите, досить розвинуті спортивні комплекси, спортивні споруди в Одеській національній морській академії. От, з того, що я бачив, це один з найкращих майданчиків по міні-футболу. І я сподіваюся, що і командувач, і гравці обох команд за належністю оціняться після змагань. Без допомоги волонтерів, що з розумінням поставились до непростої ситуації, у яку потрапили вихованці та викладачі факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії, відновлення навчального процесу затягнулось надовго. Тож побажаємо майбутнім морським офіцерам успіхів у навчанні та подальшій флотській службі. Сподіваємось, що керівництво факультету подолає усі труднощі, пов'язані з матеріально-технічним забезпеченням, нестачею кадрів та іншими. Адже професійна військово-морська освіта – це необхідна складова потужного національного флоту. В Одесі 19 березня, в День підводника, пройшли офіційні урочистості. У парку Шевченка відбулося покладання квітів та вручення муніципальних нагород. Тему продовжить наш кореспондент Павло Парфенюк. Розпочались урочистості з нагоди Дня моряка-підводника у парку Перемоги. Для відзначення свята тут зібрались військові моряки, ветерани, учнівська та студентська молодь, представники влади та громадських організацій. 11 марта 1906 года по военно-морскому ведомству России был издан приказ за номером 52, что с 19 марта 1906 года подводные лодки определяются как отдельный класс кораблей. Вот с тех пор ежегодно подводники эту дату как бы отмечают, потому что это то, чему мы служили, то, чему отдавали здоровье. За активну громадську діяльність, значний особистий внесок у справу патріотичного виховання молоді та з нагоди дня святкування моряків-підводників були нагороджені ветерани військово-морського флоту та члени громадських організацій. У свою чергу ветерани-підводники розповіли учасникам мітингу про особливості служби на підводних човнах, героїчну долю одеситів. Не менше уваги приділяли військово-морським силам України, адже після анексії Росією Автономної Республіки Крим з іншими кораблями та судами залишився і великий підводний човен «Запоріжжя». Ми приглашаємо завжди на ці мероприятия і молодіж з тим, щоб щось їм передати, чтобы патриотически их воспитывать, чтобы рассказывать о подводных лодках. Даже несмотря на то, что в стране сегодня такое тяжелое и сложное положение, подводники считают, что собраться им в этот день, как бы вроде и Бог велел. Протягом тижня в одеських школах та дислокованих у гарнізоні військових частинах і підрозділах заплановано проведення різноманітних тематичних заходів, присвячених вшануванню ветеранів-підводників. Днями у Західній військово-морській базі вітали екіпаж корабля розмагнічування військово-морських сил Збройних сил України «Балта». Судно відсвяткувало 28-му річницю з моменту спуску на воду. Урочиста частина розпочалась з шокування екіпажу корабля на причальній стінці практичної гавані. Привітати військових моряків завітали представники адміністрації одноіменного українського міста «Балта», на честь якого судно і отримало свою назву – бізнесмени та духовенство. Сьогодні корабель судно розмагнічення «Балта» святкує свій день народження, 28-ту річницю з дня підняття прапора на судні. На даний момент екіпаж укомплектовано на 100%, екіпаж готовий до виконання поставлених завдань. Судно технічно також готове до виконання всіх завдань, які будуть перед ним стояти.
За сумлінне виконання службових обов'язків, бездоганну військову службу, зразкову дисципліну та з нагоди святкування 28-ї річниці Дня судна кращим членам екіпажу були вручені грамоти та подяки. Учасники заходу зробили спільне фото на згадку. Я хотів би поздравити вас з годовщиною підняття флага України на судні спеціального розмагнічування «Балта». Пожелати крепкого здоров'я, щастя, добра і благополуччя. Командир подякував адміністрації міста Балта за візит на річницю судна та за допомогу, що надається одноіменному підшефному кораблю. На сьогоднішній день всі ремонти у внутрішніх приміщеннях також були зроблені за допомогою міського голови та його та міської ради міста Балта. Ми співпрацюємо, співпраця дуже плідна і надіюсь на дальшу співпрацю з міським головою міста Балти і з його командою. Судно розмагнічування «Балта» призначено для проведення спеціальних заходів з метою зменшення магнітних полів кораблів та суден, що знаходяться на озброєнні військово-морських сил України. 2014 року під час російської інтервенції в Криму корабель був захоплений російськими спецслужбами, але згодом повернутий до складу військово-морських сил України та перебазований до Одеси. В Інституті машинобудування Одеського національного політехнічного університету розробили проєкт реанімобілю для потреб воїнів АТО. Суперавто вже замовили волонтери. Вимоги до військового автомобілю суворі. Він повинен плавати, легко їздити на пересеченій місцевості, а також витримувати пряме попадання зі стрілецької зброї. Не менш важливим чинником є простота його обслуговування та ремонту. Майже всі деталі, крім двигунів і надскладних комплектуючих, студенти викладають. Глядачі роблять самі. Цього тижня в рамках американської допомоги в Україну прибуває 30 броньованих хамерів. Тож ми вирішили протестувати одну з таких машин, яка вже кілька років служить українським військовим. Колесо цієї американської легенди ступило на нашу землю ще у 2000-х. Партію армійських хамерів розподілили між підрозділами, які займались миротворчістю. Цей красень, вірою і правдою, служив Житомирському окремому батальйону, а зараз в АТО. Гідроусилитель хорошо робить, тормоза теж хороші. Набирає розгон – отлично. Коробка автомат, що найголовніше, не вбивається, і можна є понижені, є повишені, є повний привод. Це найголовніше, що повинно бути. Серійне виробництво «Хамві», як «Хаммер» називали спочатку, запустили 1985 року в Індіані. На його місце у конкурсі Пентагону претендував навіть проект «Ламборгіні». Все ж саме «Дженерал» було доручено за 5 років побудувати для армії США 55 тисяч машин вартістю 22 тисячі доларів кожна. «Хаммер» мав розганятися до 112 і проїжджати 520 кілометрів на одній заправці, долати підйоми до 60% та форсувати брід завглибшки до 1,5 метра. Всесвітньо відомим він став після операції «Буря в пустелі». Відтоді побував майже в усіх гарячих точках і став культовим на гражданці. Наш металевий герой на прізвисько «Рем» зійшов з конвеєра як базова версія. На броньовик його перетворили вже тут, у часи, коли про можливу агресію Росії ніхто навіть не думав. На Львовському бронетанковому заводі була проведена його мінімальна модернізація, був зроблений бронекорпус, встановлений станок під один пулемет НСВ. Не найудачна модифікація, наприклад, не було встановлено бронестекло, бронезаслонки стояли. Вот. Станок, скажімо так, прямо скажімо, неудачний, поскольку пулеметчик знаходиться зверху, нічим не прикритий, люк узкий. Власними та волонтерськими зусиллями вдалося виправити ці помилки. На «Хаммера» встановили броневікна, захищену башту з двома кулеметами, ззаду вирізали багажний люк. Автівки з такими опціями спеці використовують для підтримки підрозділу, супроводження колон, евакуації поранених, аж допоки їх не зупинить ремонт. У нас соляра не дуже, самі знаєте, не дуже добра. Ну, і топливна дуже, фільтра всі забиваються буквально 1000-4. Треба чистити фільтра. Надзвичайно маленьке, але легке кермо, чутливі гальма та повільне перемикання автоматичної КПП. Через зайву вагу рема у вигляді непередбачуваних конструкцією девайсів, його ходова частина і резина швидко зношуються. Бійці кажуть, головна проблема хамерів в Україні – брак запчастин. Хоча машини достойні, і у військах їх прийматимуть як своїх.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну. Мені випала честь, я, звісно, тим горжусь, що в 92-му році я поступив в Києво-Суворовське воєнне училище. Там пробув, будемо так говорити, найприємніші спогади моєї життя – це 2 роки. Потім мені честь випала поступити в Сумське артилерійське училище. Там я пробув на посаді замкомзо старшина всі 4 роки. Артилерія, міліція, пенітенціарна служба, робота в банку – та все ж він мріяв про армію і знову повернувся до неї у 2010-му. Від заступника командира танкової роти Валерій дослужився до заступника командира окремої частини. Наш герой завжди мріяв побувати на війні – в Афганістані, Чечні, але не в Україні. Все ж для братішки вона почалась 15 вересня, а через місяць він попросився в Донецький аеропорт. Я коли виліз, отак от просто посмотрів. Я думав, матір Боже, такий то ж Сталінград. От ці железяки, які от це висіли, скрипіли. Холод, вітер, звук от цього железа качаючого. Я навіть не встиг, чесно, оглянутися. Я тільки чуть-чуть посмотрів, що відбувається. І з толпи я бачу махи руки. Да, сюди, сюди. І тут почався різко бой, по нам почали рубити з усіх сторон. Речі з Беттера не вивантажували, а викидали. Потім, як у піонерському таборі, старший з червоним ліхтарем вів їх у глиб темряви. Перше, що Віктор там відчув – їдкий сморід. Потім дізнався, що краще менше їсти, спати у берцях, а між поверхами бігати, як ніколи в житті не бігав. Братішка не катався на американських гірках, але в аеропорту на 200% відчув, як це. Виявилося, що сепари люблять поспати, тому зазвичай обстріли починалися о 10-12 годині дня та могли тривати аж до ранку. Повірте мені, я дуже серйозно до цього справу підходжу. Було до 10 магазинів, плюс гранати і димовий шашок всього. І коли бой починався, мені приходилось кілька разів бігати, заряджатися і знову вступати в бой. Наповненого патронами кошика з колишнього дьюті-фрі йому вистачало на один гарячий день або ніч. Часто автомат просто не встигав охолонути, а бронежилет швидше заважав, ніж захищав. Триматися 3 напружені тижні в тому пеклі разом з кіборгами 79-ки та правого сектору майору Віктору Рудю допомагало спілкування з Господом. І, звісно ж, почуття гумору. Зайшли в інтернет, подивили заказ піци, подзвонили в Донецьк, дівчинка там, здравствуйте, заказ піци такий, які у вас там є блюда, вона там починає розказувати, нам, а наскільки у вас, нам на 15 чоловік. Туда, а пивка, можно пивка. Нам, пожалуйста, еще 15 бутылок водочки, чтобы было все хорошо. И она что-то так разлагает, а есть то. А вот, это, как говорит, вы все бум оптом берете, так быстро мы вам скидочку. Туда крутим-крутим, говорит, куда? Аэропорт, пожалуйста. Піски, Тоненьке, Луганське, Миронівка, Нижня Лозова. Підлеглі йшли за Віктором без страху та сумнівів, хоча знали, що легких завдань у братішки не буває. Так його група віджала у ввічливих російських спецназівців майже новий КАМАЗ із позивним «Добрий». Тоді підрозділ майора Рудя прикривала БМПшка. Обнаружили цей КАМАЗ «Єврик». Последние 24 тысячи километров пробега. Команда к бою. Солдатики выполняли как родные. Пару очередей я в кабину дал, чтобы, допустим, поняли, что бьют точно. Что интересно, вот Николай Николаевич, он услышал, когда бой шел, он никого не ждал. И я когда вот этот бой вел, я увидел это БМП, которое летит. Оно поставило полностью точку всему бою. Артилерист, сапер, механік-водій Т-64, снайпер, стрілець, гранатометник. 38-річний майор Віктор Рудь каже, що командир має бути універсалом і завжди йти попереду. Кілька днів тому наш герой вкотре повернувся з неспокійного Донбасу і скоро на погонах братішки засяє друга зірка.